Так, добре, відео у нас є. Ну, давайте тоді почнемо. Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні в мене випала нагода поспілкуватися з Марією Вдовиченко. Я трошки зроблю ще маленький вступ польською мовою, тому що спробую теж на pольską audytorię poszerzyć. Witam również wszystkich widzów z Polski. Dzisiaj będę miał zaszczyt porozmawiać z Marią Wdowyczenką, która z całą rodziną uratowała się z miasta Mariupola. Po czym Maria udzielała licznych wywiadów w różnych ukraińskich programach telewizyjnych. Wideo będzie w języku українським, але з польськими написами. А я тим часом повертаюся до української мови. Можливо, варто сказати декілька слів, як взагалі виникла ідея нашої розмови. Я неоднократно бачив репортажі з Марією, вони певним чином резонували у мені. Мені вдалося зв'язатися і поспілкуватися з Марією, і так, власне, ми зараз тут є, так виникла ідея цього відео. Мабуть, важко мені буде Марію охарактеризувати в декількох словах. Це може бути досить скупа характеристика. Тим не менше, давайте спробуємо. Марія – перша бандуристка Маріуполя, проукраїнська активістка, президент школи номер 54, так? Поправляйте мене, якщо щось не. Так, все правильно, дякую. Можливо, ви вже бачили деякі репортажі з Марією на різних каналах, зокрема «Сніданок 1+1», «Вікна новини», ICTV Freedom, «В гостях у Гордона» та інші. Для більш вичерпної інформації я додам посилання на інші джерела в описі до відео, так як всю історію Марії, мабуть, охопити буде неможливо в одному відео. Крім того, Марія її вже неоднократно розказувала. І, Марія, давайте, будь ласка, представте, може, на пару хвилин, як все відбувалося, як для вас почалось повномасштабне вторгнення Росії? Я та моя родина, ми проживали в місті Маріуполь. Це було чудове місто до війни. Місто моря, місто нових скверів, місто можливостей, місто, в якому хотілося жити, розвиватися. Місто розбудовувалося, і воно ставало з кожним роком краще і краще. 24 лютого до моєї хати прийшло трошечки раніше, бо мама, вона активно слідкувала за різними новинами, вона переживала дуже боялася, казала, що буде війна. А ми їй не вірили, місто не вірило в війну. І напередодні 24 лютого містом були демонстрації, протести того, що Маріуполь ніколи не війде до Російської Федерації. Маріуполь – це Україна. І Маріуполь має свій настрій і свої позиції. Багато людей, якщо можна запитатися, виходило кількісно? Так, багато. Тобто під декілька тисяч точно, бо площа навколо драмтеатра, площа Свободи, вона була заповнена людьми. Ось, тобто це досить багато людей. І 24 лютого, це вже починалася 4 ранку, мама тоді, вона не могла заснути, вона готувала на кухні. Ми жили в багатоквартирному будинку на 3-му поверсі. Приморський район, так? Якщо я добре пам'ятаю. Так. Вона стояла біля вікна і відчула перші вібрації по склу. Це були перші вибухи в нашому місті. І тоді вже були перші загиблі, перша згоріла хата в приватному секторі. Про це ми дізналися пізніше на місцевому телеграм-каналі. Ось. В неї була паніка, вона всіх побудила, ми швидесенько щось позбирали, обдзвонювали знайомих і думали, куди можна виїжджати. Однак ніхто не мав ніякого плану дій. Всі люди були в паніці. Вони намагалися вже зранку все скуповувати, заправляти автомобілі, усюди, де можна було, були черги. І ми також думали виїхати, але ми не встигли, і місто на той день було закрито. Це вже було приблизно 12 година дня. Ми вирішили залишатися в місті, в нашій квартирі, на 3-му поверсі. Ми забили скло ковдрами, перебували в ванній кімнаті, коли чули якісь дивні звуки. І на початках ми читали там новини в телеграм-каналах, дивилися марафони і так далі, думали, що це несерйозно. Там 2-3 дні, потім думали 2-3 тижні і так далі. Воно якось це несерйозно, ми не вірили в це. А коли вже влучило саме в наш будинок, в 5-й поверх, а ми були так, на 3-му поверсі, в ванній кімнаті, ми відчули все це на собі. Коли влучило в будинок, мою сестру вдарило о стінку. Всі меблі попадали.
просто там скло полускалося, ніби двері вікна повиривало з будинку. Звичайно, було дуже страшно. Я дуже сильно кричала, сестра плакала, мама, вона в той момент вона не змогла стати на ноги від страху. Вона так злякалася, що вона не ходить до сих пір. Минув рік з тієї події. Тобто настільки був величезний страх. Тоді Давайте ми я тільки, вибачайте, маленький коментар. У вашої мами полінейропатія, так? І розсіяний атеросклероз, як я добре пам'ятаю. Так. Це коли автоімунна система, наскільки я щось читав, полінейропатія – це імунна система атакує власну якби нервову систему, так? Тобто оболонку нейронів, і через це виникають проблеми з руховою активністю. Тобто відказують кінцівки, так, десь нижче пояса, наскільки я щось там почитав із того, що ви розказуєте. Так, це правда. Це дуже складна хвороба, яка знищує людину. І ми спустилися до підвалу. В підвалі ми перебували 12 днів. Це було досить складно знаходитись в підвалі будинку, в який продовжують влучати снаряди, він продовжує сипатися і десь горіти. Атмосфера була дуже напружена, люди дуже боялися. Поруч з нами були трупи, не було що їсти, дістати воду було дуже складно. Не було навіть чим дихати, постійні обстріли. І повітря воно було вже на смак того пороху, на смак землі. Не було чим дихати. Дуже волого В було. крові, по-моєму, ви казали. Так, так. Ми намагалися освітлювати наш підвал. У нас не було свічок, і ми палили олію. І від цієї олії, від тих бинтів та тканини, яка горіла, носом постійно йшла кров, бо цим дихати було дуже важко, дуже складно. Від усього того в мами стан погіршувався, допомогти ми їй ніяк не могли. Знайти медичну допомогу в той момент в Маріуполі було дуже складно. Треба було їхати до центральних районів, до великих лікарень, а їх бомбардували з авіаударів, з різної важкої артилерії, і місто просуватися було дуже небезпечно. І не Там, було по-моєму, місць. з 2-3 сторін, так? З моря, з півночі, з моря, з кораблів, і плюс ще літаки літали. Так. Було дуже складно, страшно, і не було ніякої інформації, що коїлось навкруги. Від цього мама 2 рази зупинялася в підвалі серця, і тато самостійно її реанімував. І кожного разу це була шалена боротьба із смертю. Тато дуже боявся, він розумів, що він втрачав її, але він робив все, що міг до останньої хвилини, поки мама не починала сама дихати. Так було 2 рази в підвалі. Витримувати все це було вже неможливо, дуже складно. Тому 17 березня тато прийняв рішення, що ми маємо виїжджати. Коли ми виїхали з Маріуполя, ми не знали, що Маріуполь був окупований, оточений повністю. І ми наткнулися на блокпост ДНР. Так. Це перші окупанти, яких ви, в принципі, побачили, так? Тобто з підвалу ви не виходили, на протязі цих 12 днів, так, чи 2 тижні ви не виходили з підвалу. Сиділи весь час там, так? Я з підвалу вийшла тільки 1 раз, коли ми підіймалися до нашої квартири. Під цього ми засвідчили смерть нашої сусідки. Її шматком гарячого заліза просто як масло розрізало. Вона, складно описувати, як вмирає людина, і бачити все це. Тоді ми з татом дуже були налякані від того всього, дуже вражені тим. І ми з квартири забирали дуже хаотичний набір речей. Те, що просто встигли набрати в руки і спустити вниз. Після цього квартиру було знищено. Все, і нас нічого не залишилось. І те, що ми забрали з собою далі з Маріуполя, це були ті брудні ковдри, які залишилися у нас після підвалу. Підвал, він не був якось облаштований. Це просто приміщення з голими стінами. Там навіть були вікна, які, думаю, ви розумієте, про які вікна я кажу, в таких хрущовках з підвалів. Вони поставлені мішками. Ось, тобто, це не було бомбосховище повноцінне. Ще й плюс вони там були не дуже дружні, скажімо так, взагалі вас не хотіли впускати в підвал, з того, що я пам'ятаю, там постійно. Ясно, люди були на межі стресу, і там постійно відбувалися сварки. Кожен намагався вижити як міг. Я не засуджую людей, бо було дуже страшно, але якесь порозуміння там знайти було дуже складно. І на тому блокпості, вже ближче до Малекіно, ми планували в'їхати в Малекіно. Тато думав, що там буде безпечніше,
бо це невеличке селище. Він думав, що там не повинні стріляти, там нічого навіть окуповувати, просто село. Ось, але нас туди не впустили. І так від одного блокпосту нас направляли на інший. Тобто дорогу обирали не ми, а окупант вказував, куди ми маємо їхати. Звичайно, було дуже страшно. Ми не знали, куди нас направляють. Ми розуміли, що окупантові довіряти не можна і буде щось небезпечне. Так ми опинилися в Новій Ялті. Це трошки далі від Мангушу. І там ми перебували до 2 квітня. Утримували нас там насильно, нам не дозволяли виїжджати. При кожній спробі виїхати на блокпостах нас розгортали назад під загрозою розстрілу. І те, як ми там перебували, це вже нікого не хвилювало. Вижити там було надзвичайно складно. По-перше, знайти житло. У нас не було коштів, у нас не було нічого такого, що можна було запропонувати взамін. І жінка, яка мала старе приміщення, яке вона планувала реставрувати, вона давала біженцям, які нічого не мали. Просто голі кімнати, там не було підлоги, десь шматок бетону, десь пісок, ось так. Ми так розташувалися в невеличкій кімнаті. Вікна ми намагалися забивати самотужки тим, що було під рукою. І це був берег моря, тобто дуже холодно. І на вулиці був ще мінус. І їсти було неможливо знайти нормально. На те, щоб у нас було 200 гривень. Просто 200 гривень якось так залишилися в тата. Так, 2 буханки хліба ми змогли там купити, більше нічого. І побут був нелюдський в нас. І коли ми почули чутками просто, що є якісь фільтраційні табори, і через них пропускають, можна виїхати, тато сказав, що ми маємо пройти все це і вийти. Це був єдиний шлях з тих окупованих територій. Фільтраційний табір – це перевірка. Перевірка на те, хто ти, чим ти займався, чим плануєш займатися, дуже ретельно. Вони вишукували людей з проукраїнськими поглядами, активістів, людей, які намагалися пронести якісь джерела інформації, фотографії, записи, нотатки про те, що відбувалося на окупованих територіях. Це була просто така масова зачистка, така фінальна крапка. Ми чекали 2 доби в машині, не виходячи з автівки на нашу чергу. Це була колона з автівок. І для візуалізації з центру Мангушу напроти адміністративної будівлі стояла наша автівка. За нами також ставали далі в чергу автомобілі. І сам фільтраційний табір, він був аж на виїзді, на кільці, в напрямку до Бердянську. Тобто це величезна колона. Виходити з автівки було не можна. Її контролювали. Якщо ти виходиш, це вважалося за провокацію, ворожі солдати били людей. Показували, якщо ви чините супротив, ми застосовуємо до вас фізичну силу насилля. І постійно було чути якісь звуки пострілів. І було незрозуміло, де стріляють, бо територія вже окупована. І ця невідомість, вона дуже лякала. І ми не знали, чого очікувати. Так. А вже на самій процедурі фільтрації нас попереджали, що треба взяти документи та гаджети, всі, які є з собою, для перевірки. Ми постарали все, що могли. Звичайно, зарядити не було можливості десь зарядити телефон. І тато під'єднував до акумулятора, і трошечки ми там почистили, поправили. Тата телефон залишився пустим, і тато не став далі підзаряджати, далі щось правити. Бо він боявся зіпсувати акумулятор і просто змарнувати автівку. Так. І тому він залишив телефон повністю пустим. Це зіграло потім дуже страшну роль з нашою родиною. Вже на самому допиті ми були по різним кімнатам, і в тата перепитували, хто він, чим він займався, ким працював, чи служив, чи є в нього друзі знайомі, військові. Перепитували контакти, переписували номери, які були доступні, або перепитували по пам'яті. І за це погрожували, що якщо щось не кажеш, будуть бити. Якщо їм не подобаються відповіді, вони б'ють і застосовують насилля. Тато половину допиту стояв голий, кінцівки йому тикали зброєю, погрожували відстрілювати. Його били, коли їм не подобалися відповіді. Перепитували просто все, що можна було питати. І його увагу намагалися розсіювати, щоб відповідь була якась спонтанна, і з нього можна було щось випитати таке додаткове. Коли вони зрозуміли, що телефон повністю пустий, його скинули з азовських настроїв. Йому напряму казали, хто він, чому він має зізнатися, чим він займався. Його звинувачували там у шпіонажі, вбивствах, у всьому, що можна було звинувачити. Він мав погоджуватися.
Тато давав нейтральну відповідь. Він не принижував себе, свою родину, країну. Він тримався гідно. І за це його били. І з кожним разом було все сильніше. Коли людині боляче, вона може падати, може кричати, за це було ще сильніше. Тато не витримав удару по голові, і вже він прийшов до тями, коли був на вулиці. Його витягнули з іншого боку цієї інфільтраційної будки. І там продовжували бити і погрожувати. І це не просто якісь там слова і там, удари ногами. Йому погрожували відрізати вуха, і це були конкретні дії, направлені на все це. Це для того, щоб змусити його говорити більше, те, що їм потрібно. Вони з татом так були 1 годину, нічого з нього не випитали. Тому йому дали довідку, що він пішов фільтрацію. І далі ми їхали. І ми приїхали до Бердянську, там ми вирішили не залишатися, бо було дуже страшно. Ми мали на меті виїхати до Запоріжжя будь-якою ціною. І з Бердянську до Запоріжжя було 27 блокпостів. На кожному з блокпостів перевіряли дуже ретельно все, що можна було перевірити. Направляли нас спеціально замінованими дорогами, де були бойові дії, активні бойові дії. Тобто просто їхати по полю бою, і там вже як доля була в людей. Тобто були різні моменти, коли розстрілювали, коли автівки підривалися. І це була дорога на виживання, дорога на випередження, до шляху порятунку. Коли ми вже повернулися під'їжджали до українських територій і побачили величезний український прапор, ми думали, що провокація, ми не вірили в це. У нас просто були сльози, паніка. І коли вже зрозуміли, що це наші люди, які до нас ставляться також по-людськи, було дуже багато емоцій. Ми не вірили в те, що ми все це пережили. І коли ми, до речі, в перший раз почули українські пісні, гімн України, українську мову в центрі, облаштованому для біженців, це був епіцентр, було дуже багато емоцій, дуже багато. Ми не вірили, що нарешті ми опинилися на своїй рідній землі. А вже в Україні проводили медичні експертизи, обстеження, і моєму татові діагностували контузію внаслідок побиття на допиті. І внаслідок цього в нього пропадав зір і виявлялися сторонні хвороби. Мій тато, він до війни працював дуже тяжко фізично, в нього була фізична праця. І вся ця війна, побиття, вона дуже погіршила стан. І татові ставало дедалі гірше. І так ми були від міста до міста, шукали допомоги медичної, бо було багато поранених на той момент. Лікарні були забиті. Так ми опинилися на західних областях України. Ми були у Луцьку, ми були у Львові, у місті Самбір, і в кожному з цих міст підтверджували татів діагноз. Ось. І треба було робити операцію, таке масштабне лікування і негайно. А знайти якусь чергу і місце було дуже складно і досить дорого. Ми з Маріуполя нічого не вивезли, просто ми самі родиною та кота взяли, і більше нічого в нас не було. І так нам допомагали волонтери. Була пропозиція навіть виїхати за кордон і до Польщі. Ось. І в той період я дала перший коментар, просто що я бачила. Це було громадське, що я відчувала, що коїлося з моєю родиною. Ніяких там політичних моментів, там опису там окупантів там і так далі. Просто те, що я бачила і відчула. І за це почався такий масштабний хейт. Я не розуміла, чого він почався. Це було цькування у соціальних мережах, це були різноманітні погрози, блокування акаунтів, там навіть намагалися зламати банківські мої рахунки і так далі. Тобто ось такий масштабний хейт. І потім вже виявилося, що російські ЗМІ взяли історію моєї родини, перекрутили все це, там зробили там обличчям київської пропаганди, там якихось режимів, і були заклики розправи задля того, щоб я замовчала. І це не мій поодинокий випадок. Вони беруть історії, вони беруть такі події, перекручують, намагаються їх придушити задля розповсюдження якоїсь там своєї пропаганди, своєї правди і так далі. Ми були вимушені виїхати за кордон. Звичайно, у нас були проблеми з документами. Багато всього погоріло, було втрачено, і ми втрачали час. І тому місце в Польщі тоді ми втратили. Ми все ж таки виїхали за кордон. І з волонтерами намагалися відшукати якісь моменти для нашого облаштування, там, пошуку якихось медичних моментів. І це все займало час. Звичайно, влітку 22-го року ми зробили татові операцію, були лікування, багато різних процедур, але відновити зір вже не можна було. І все медична допомога була направлена на те, щоб зберегти татові життя.
За кордоном ми не змогли довго протриматися, тому повернулися до України. І вже в Україні мого тата не стало. Він не зміг витримати всього того, що на нього так от навалила доля. Він намагався триматися, бути сильним. Він завжди підтримував, йому було дуже складно, боляче, але він знаходив в собі сили мене підтримувати. Бо мама, вона не могла на той момент ходити. Їй було дуже складно, і хвороба прогресувала. І багато питань вирішувала я самостійно. І на той період мені було 17 років. Ну і зараз мені 18, я не можу сказати, що я вже повністю доросла людина, знаю все і можу все. І він намагався підтримувати, бути опорою навіть в той час. І зараз, заради тата, заради всього того, що було з нами, я маю триматися, маю шукати шляхи, боротися, не можу сама. Я звертаюся до людей і прошу про допомогу, бо зберегти життя матері для нас дуже важливо, і для нас неможливо втратити її. Ми робимо все і боремося для того, щоб вона жила і повернулася до нормального стану. Так, дякую, Марія, так, дякую. Дуже складна історія і, мабуть, ще прикро ці коментарі. Ну, ми з вами спілкувалися, ви казали, що є коментарі про те, що, допустим, хвиля хейту пов'язана між іншим з тим, що вам тут всі донатять, і ви, я так зрозумів, не підозрюють, що ви виїхали, типу, на Багами собі почилитись, так би мовити, за ці гроші, так? Тобто дуже багато таких випадок є в вашу сторону, правильно я зрозумів? Дуже багато того, ніби це все придумано, ніби там не було ніякого Маріуполя. І люди не розуміють, якщо людина виїхала з окупованої території, вона, по-перше, нічого не має, взагалі нічого, ні житла, ніяких речей просто на себе одягнути. Їй складно ще просто там купити продуктів або знайти якусь медичну допомогу. Бо вся країна постраждала від цього там, і багато різних там наслідків і так далі. Багато людей. І кожному допомогти країна не може, це зрозуміло. І психологічний стан складно зрозуміти від всього того. І свої ж люди намагаються тиснути там або якась заздрість. І, чесно кажучи, я була б дуже рада, якби цього всього не було, якби це було продумано там і так далі. І ті люди, які так кажуть, от нехай вони спробують. Не те, що я там комусь щось бажаю, а коли ти щось кажеш, будь ласка, відповідай за те, що ти кажеш. Бо зрозуміти кожного складно і вникнути в ситуацію складно. І є такі мої моменти, які, наприклад, я не можу розповісти. Там в мене є медичні проблеми, але мені чомусь, не знаю, соромно про це сказати, які я мені не те, що я здобула, мені подарував окупант при різних ситуаціях, і я з ними мучусь. І все це воно ще добуває сильніше. Замість того, щоб надати якусь підтримку, не можеш там щось дати матеріальне, просто добре слово, або просто пройди, нічого не каже. Люди намагаються добити. І це, я вважаю, треба побороти для того, щоб ми змогли здолати ворога. Бо поки є такі моменти у нас розладу в країні, ми не можемо казати про впевнену перемогу. Навіть якщо територіальна буде ця перемога, через такі моменти у нас буде багато проблем потім. Так. Ось. Так. Так, тому що проблеми починаються, я би так сказав, всередині кожної людини, і частково, можливо, я задалеко піду з цими висновками, але частково ми в певному смислі, мені здається, це теж є наша відповідальність, що ситуація виглядає так, а не інакше. Звичайно, ми ніяк не провокували. Вони можуть розказувати, що ми їх спровокували. Я думаю, що я розглядав різні сценарії, я вважаю, що цього не можна було уникнути. Події би розвивалися приблизно так. І важлива річ, яку хотів би сказати, я думаю, що це був єдиний правильний вихід, що ви звідти виїхали з родини. Вони би не дали вам там життя. Тому що навіть якби ви постирали всі відео про українські, там, де ви в вишиванці, там, де ви з бандурою, і я думаю, що рано чи пізно вас би так звані колобки місцеві і ждуни руського міру не би вас здали. Вони би розказали, що от тут живе бандеровка і нацистка, вона ходить в вишиванки і грає на бандурі. Там або би тягали по підвалах, або би просто депортували би. То в той момент ще вас як неповнолітню. Так десь я собі це уявляю. Тому, попри все, що сталося з вами, я вважаю, що це було правильне рішення. Покинути місто на той момент.
як взагалі сталося, що ваша родина плекала українську культуру? Це було ще з дитинства, як і моєї мами, так і мого тата. А моя прабабуся по татовій лінії, вона взагалі з Західної країни. Звичайно, на той період, Мгм. коли вона ще була молода, було багато різних моментів, і її родина була і у політичних різних репресіях, бо масові такі примусові депортації були, і вона опинилася саме в Донецькій області. І там вона вже познайомилася з майбутнім нашим прадідом. Ось, і якось все пішло з того боку. Від неї пішло те, що потім їхня донька, наша бабуся, вона все життя розмовляла суржиком. Розмовляти суржиком в Маріуполі і з самого дитинства, коли ще був Радянський Союз, ну це досить такі дивні моменти, такі нестандартні, незвичні. І з того воно все пішло. І мій тато ще в дитинстві він цікавився музикою, і саме українська музика, його навіть відправили на народні танці. На той період це було все дуже дивним, коли ще був Радянський Союз, і хлопчик займається українськими народними танцями. Ось. І вже моя мама, мені з дитинства українські пісні, українська мова, вона вважала це дуже важливим. Чесно кажучи, в мене перший клас він був на російській мові, і програма була російською мовою. Але мама, вона ще з дитинства, цих моїх 6 років, вона вчила мене українською мовою. Вона казала, це все дуже важливо. Вона казала, все це зміниться, і треба знати українську мову, треба любити культуру. І вона все це прививала. Не насильно, а в якійсь такій лагідній, ніжній формі. Те, що я це все дуже щиро полюбила, і воно так стало частиною мене. Ось. Мгм. А на бандурі ви коли почали грати? Вже якось, напевно, з дитинства, так? А, ні, це досить таке несподіване рішення для мене. Ніхто ніколи з батьків взагалі не думав відправляти мене там на музику або там ще на якийсь такий специфічний напрямок. Бо не так багато бандуристів, та й знайти бандуру досить складно, тим паче в Донецькій Мгм. області. І, чесно кажучи, до моїх 17 років, 16 так років, я не знала, що існує бандура, чесно кажучи. Я там бачила Кобза, саме бандуру, і вживу там ніколи не бачила. Я волонтерила при храмі ПЦУ Мгм. Петра Могили в Мгм. Маріуполі. Ось. І там вони вирішили започаткувати багато різних заходів, моментів там від бібліотеки до класу Петриківського розпису та бандури. Бо всі ми знаємо, які були події в 13-16 роках в Маріуполі. І в Маріуполі починалося багато таких заходів для того, щоб зробити такий форпост української культури, для того, щоб випередити ту навалу, яка, на жаль, сталася зараз, щоб показати конкретну позицію Маріуполя. Багато українських таких гуртків було. І мені запропонували грати на бандурі. Звичайно, я хотіла займатися музикою і задовго до того, просто не було можливостей. Ось, і тут така пропозиція. Я погодилася. Я не знала, що мене очікує. Чесно кажучи, бандура сама по собі вона дуже важка по масі. По-перше, втримати. Мгм. Грати пальцями багато струн, і це боляче на початках. Там і натиралися мозолі, і нігті ламалися, і спина боліла, бо звикнути до того всього. Але з часом я полюбила, стала виходити, і мені дуже подобалося і подобається грати на бандурі. І я дуже вдячна тим людям, які після тих подій в 22-му році, це були люди з Західної України, волонтери подарували мені бандуру. Ось, тобто в мене є мій інструмент. Я дуже вдячна за це. Так. Ну, це чудово, так. Я ще хотів повернутися якраз до подій. Ну, я не знаю, наскільки ви знаєте про події 2014-2015 року. Вам тоді було лише 10-11 років, так, по моїм розрахункам, так. А які тоді були настрої? Тому що от по російських медіа вони дуже люблять розганяти, що там був референдум, що там були мітинги, що розстріляли поліцейських, які не хотіли виконувати накази і забороняти мирний мітинг. Скільки в цьому правди, чи тут взагалі в цю сторону не треба дивитися, там немає її, ну, ні шматка. Це все були провокації. Звичайно, з їхнього боку були провокації по місту, було багато страшних таких моментів. Але повертаючись там, не просто кажучи про політику, а кажучи про людську сторону. Був у нас район Восточний,
І там були перші загиблі люди, просто градами насипали. Як українська сторона могла сама себе обсипати градами? Або Маріуполь маріупольців градами, да? Або українська влада. Тобто вже зрозуміло, що щось воно йде не те. Тобто вже зрозуміло, хто був вбивцею. І люди просто були там, хтось на ринку, хтось вийшов з дітьми, багато було. Я знаю журналіста, який знімав потім труп своєї дружини, який був розірваний. І в нього на той період було 2 маленьких синів, а він як журналіст, ці кадри, тобто вони зараз йдуть по інтернету, це страх, це жах. Ось починається з цього всього. Так, в нас була згоріла будівля міської ради, її спалили. Я не можу стверджувати, хто. Вже зрозуміло, що містом були провокації. По місту каталася і ворожа техніка, ворожа саме техніка. Люди, вони були налаштовані проукраїнські, більшість, бо Маріуполь залишився українським, люди допомагали залишити Маріуполь українським. Був навіть живий ланцюг. Люди на виїзді з міста просто стали з ланцюжком один за одним, з українською символікою, в вишиванках, з дітьми. І казали, те, якщо вони хочуть зайти в Маріуполь і забрати його, вони мають пройти по кісткам цих живих людей і дітей. Ну, що вони і зробили в 22-му Що вони і році. зробили? От я хотів це додати. Тобто Маріуполь не хотів там здаватися, і ці всі референдуми, для мене воно було якимось примарним. Я пам'ятаю, що батьки слідкували за новинами. Коли в місті були такі бурхливі події, ми завішували вікна, на кришах були якісь снайпери, там люди в військовій формі. Багато всього було. І, до речі, ви згадували тих поліцейських. Так, відділок поліції, він був зруйнований, розстріляний, багато людей там загинуло. Ось. І ми це внесли в обов'язкову історію України в Маріуполі. Ми це вивчали на уроках. У нас були години пам'яті щодо тих подій. І ми шанували всіх тих людей. Тобто Маріуполь, він не був налаштований якось там проросійським. І ми шанували кожного загиблого і поважали кожного. Бо всі ці люди, вони були саме за українське законодавство, судочинство і так далі. Ось, яким був. Тобто це неправда, що 60% маріупольців мали проросійські настрої, так? Звичайно, я не можу сказати, що прям всі були проукраїнські налаштовані. Більше були люди більш поважного, дорослого віку, які пам'ятали свою молодість і дитинство в Радянському Союзі. Але сказати, що так, було щасливим, ні. Це просто були молоді роки тих людей. І вони сумували саме, напевно, за молодістю, за тим, що було. Так. Так, я думаю, це просто, це сантимент молодості, який люди путають з тим, що їм гарно жилося. Ті часи. А це правда, що ДНРівці були більш жорстокими, ніж регулярна армія? Я чув, обґрунтування було таке, що нібито вони були дуже ображені на маріупольців, тому що 8 лет Донбили Бомбас, а ви тут хорошо жили. Взагалі це правда чи? Я не можу сказати, що тут російські солдати або ДНРівців. Я можу сказати, що людей не можна було знайти ані там, ані там. Тобто в кожного були якісь свої такі наративи, своя пропаганда і своя мета, чому він пішов вбивати, гвалтувати, грабувати і так далі. Бо те, що робилося в Маріуполі, так, ми знаємо Бучу, ми знаємо Ірпінь, бо це звільнені міста, поселення, і ми прийшли туди по-свіжому, ми бачили, що там. А те, що коїлося в Маріуполі, це гірше, ніж там та ж Буча, Ірпінь, бо ми не знаємо, що там коїлося. Воно там коїться до сих пір, і ці злочини, там тисячі цих злочинів, ми можемо і не викрити, бо свіжі сліди їх стерли. І навіть коли от будівля, до прикладу, да, там в підвалі ховалися люди, будівлю завалило, і в підвалі залишилися люди живі. І вони там замордовані, так, вони померли. І ці будівлі, які зараз там ставлять, оці от панельні будинки, просто для показухи. Так, що вони такі класні. Вони зносили старі будівлі. І там хтось переховав тих людей, там опізнавав цих людей, так, або там якісь обліки і так далі. Ні, просто зносили з цими останками і все. Тобто були люди, а тепер їх немає. Їх ніби і не було ніколи. Тобто про що ми можемо казати в цих моментах? Звичайно, можуть там бути якісь такі наративи про образи, про те, щось там, особлива жорстокість. Мені здається, вона може бути, так. Але я не можу сказати, що там російські
військові, вони були більш лагіднішими. Ні. Бо тортури чинили і ті, тому для мене вони однакові. Ясно. Так. А кадирівці там були? Ви їх бачили? Чи... Так, вони там були. Саме в Маріуполі я їх не бачила, а от на блокпостах з Бердянську до Запоріжжя вони були. Була така ситуація, пов'язана саме з кадирівцями. Перевіряють автівку і з одного боку, і з іншого боку. Поток був величезний. Багато людей хотіли рятуватися з окупованих територій. І чоловік пожартував там, намагався жартувати, намагався якось їх до себе розташувати там, щоб вони його пропустили. Він там був ладний їм все на світі віддати там і так далі, просто щоб пропустили. І він там щось сказав про кросівки, от одного з кадирівців. І той кадирівець, він це не вважав за жарт, він просто так взяв його як на шкірку, і просто залишив тут. І сказав, або ви їдете, тобто його родині сказав, там дружина, діти були, або ви їдете, або лишаєтеся тут з нами. Жінка сіла за руль і поїхала, вона боялася за дітей. В неї була мета просто вивезти дітей. Вона боялася, щоб над ними не знущалися. А коли ми вже приїхали до Запоріжжя, всіх біженців приймали саме в одній точці, бо треба нас було реєструвати. Ми всі там зустрілися, хто їхав. І вона була в істериці, в паніці, вона кричала, і вона знала, що робити. Вона не хотіла його залишати, але в неї було 2 маленьких дітей. В неї був вибір: або вивезти дітей, або піддати їх всіх тортурам. І вона не знала, як його забрати, того чоловіка. І невідомо, що з ним робили, і нащо його залишили. Хоча, здавалося, людина просто хотіла бути відкритою, просто якось розрадити ситуацію і так далі. Такі моменти жорстокі були. І невідомо, що йому зробили за це. Угу. От мені цікаво, у якій реальності, я не знаю, чи ви думали, можливо, вам взагалі не до того, вас це не цікавить це питання. От чи ви задумались, в якій взагалі вони реальності живуть? Чи це вони дійсно в це вірять? Цю всю пропаганду і брехню, чи це просто цинічне розігрування, знаєте, комедії, і вони насправді всі все добре розуміють, але розігрують комедію, що вони освобождають і так далі. Чесно кажучи, я ніколи не була на їх місці, і дати якусь таку конкретну оцінку я не можу. Але, звичайно, ми можемо казати про масову пропаганду, і це правда, бо, судячи з того хейту, який був до мене саме зі сторони цивільного населення, може, там і не всі такі люди, але більшість точно. Ось, тобто там така щільна пропаганда. Там подавляється право вибору, право висловитися. Тобто, про що ми можемо казати? І можуть бути такі моменти, що або ти йдеш воювати, вбивати, або вб'ють тебе. І людина може так обирати. Або це масовий такий момент пропаганди, що ось там є такі невірні, і треба розповсюджувати своє слово. Масовий момент такий імперіалізму. Тобто тут можуть бути багато факторів, там, якогось там заговору. Але для мене найстрашніше те, що страждає мирне населення. Якби вони хотіли там освобождати самі себе, нехай вони там роблять саме собі, там в своїй країні те, що хочуть. Це їх вибір там страждати від якихось систем і так далі. А так от знущатися над дітьми, там, жінками, над літніми людьми, які не можуть себе захистити, це дуже низько, це аморально, і це треба засуджувати та далі вже підводити до трибуналу та покарань. Бо дійсно це ненормально. А як ви думаєте, чому саме Маріуполь вони так розбомбили? Показова порка, щоб всім було неповадно? Маріуполь – це кістка в горлі. Бо, починаючи там з 13 років, у них нічого не вийшло з Маріуполем. В Маріуполі, чесно кажучи, після всього того, там, от полк Азов, так? Чому ми про нього знаємо? Це неймовірно сильні воїни, які постійно навчалися, не постійно тренувалися. Були і натовські навчання різно, і там брали різні, не тільки Азов, а різні там, і прикордонники всьому там, і так далі. Тобто були максимально сильні підрозділи. І тоді вони змогли дати відсіч. І місто було налаштовано не на їх бік. Тобто всі їхні ці такі провокації, вони провалилися. І це було так принципово, так ось зрівняти Маріуполь з землею, максимально сильно познущатися, і щоб показати, все. Для них, це була така перемога дуже значуща. І під час початку всієї цієї війни Маріуполь, він був серцем війни.
Бо поки дії були активні в Маріуполі, був шанс захистити інші області, там центральні, відвести її війська. Бо все, що можна було, вони тоді направляли саме на Маріуполь. Тобто Маріуполь собою прикрив Україну. Маріуполь тримався, захищав скільки міг. І цей час, який дали саме бої в Маріуполі, вони так позитивно вплинули саме на всі ці бойові події на іншій території України. Тобто Маріуполь це була дуже така важлива. Тобто їм треба було придусити, якби це бажання перемоги, дух українськості. Для них це було принципово. Ясно. Вам вони десь на блокпостах пропонували російське громадянство, що давайте в Росію, поїдіть там і так далі? Чи... Більше можу сказати, що коли ми їхали цими блокпостами, нашого тату намагалися мобілізувати. Тобто до такого, що вони витягали чоловіків і примусово там не тільки казали, але й там інші дії були для того, щоб залишити їх на блокпостах. Бо видно було, що втомлені і їм в якійсь мірі не вистачає людей. Їм не вистачало там провіанту, там елементарних якихось речей, які потрібні військовому, їм не вистачало. У них не було нормального зв'язку, от до цього можна сказати. І, звичайно, вони намагалися витягати людей, щоб мобілізувати. І для нас це було дуже дивно. Дуже дивно було, коли вони випитували цигарки, алкоголь або ще якісь наркотичні речовини. Так, я про це згадав. Так, що ми там щось веземо, а саме для своєї потреби. Там витягати в людей там якісь солодощі, там і просто вже на місці там або їсти, або там ховати там і так далі. Це ненормально. І, звичайно, пропонували там зміну паспортів, зміну номерів на автівках пропонували. Ось, сказали, що краще, безпечніше, і взагалі агітували виїжджати саме на російську територію. Ось. Але в нашої родини була мета приїхати на Україну. Так. Я ще чув таку історію, що мешканці так званих ЛДНР їздили оформляти пенсію або допомогу так званого, як вони кажуть, київського режиму в Маріуполь саме. Ви щось про це знаєте, чули? Взагалі цікава, курйозна ситуація, бо ми Україну ненавидимо, але пенсію ми оформляти будемо. Тобто ви кажете, що вони приїжджали саме до української сторони, оформлювали там, да, допомогу? Так, тобто вони мали і з російської, і з української сторони. Такі історії я чув. Чесно кажучи, я не бачила таких людей, я таких людей не знаю, бо, чесно кажучи, для мене це почути, це зрада. Зрада. По-перше, зрада приймати якусь там допомогу від російської сторони. Звичайно, можуть бути такі моменти, що людина вимушена. Людина постраждала, вона не може дістатися, там переїхати. Це вимушено, за таке я не засуджую. Але сидіти одночасно на двох стільцях, це каже про зневагу до батьківщини. І питання, чи є для тебе це батьківщиною, рідною землею, чи цінуєш це? І прийняття з колаборації, прийняття сторони ворога. Бо якщо ти можеш оформити допомогу в Україні, нащо тобі звертатися туди? Тобто, мається на увазі, що вони їздили вже з тоді окупованих регіонів в Маріуполь, щоб оформляти ще й українську допомогу. Вони вже мали російську і їздили ще й по українську. Так. В принципі. Розумію. Якщо казати до 22-го року, то користуватися і там, це дуже погано. І для мене, я навіть не знаю, як це все характеризувати. Це що в першому випадку зрада, що в другому випадку зрада. Що ти зміг дістатися української землі і тут же отримувати допомогу, нащо тобі вертатися туди? Таке. Так, засуджую. Марія, ви би хотіли ще щось від себе, може, додати? Не знаю, щось, що ви вважаєте за важливе сказати, передати глядачам, донести до них? Так, звичайно. Так, зараз Маріуполь окупований. Як ми казали, що Маріуполь для них він був такою кісткою, яку треба було взяти будь-якою ціною багатьох вбитих людей і найстрашнішими смертями і так далі. Але незважаючи на те, що вони вбили Маріуполь, вони потім вже в фільтраційних таборах вичищали все це, намагалися знищити і зараз знищують. Вони не змогли придушити маріупольців. Маріупольці, які вижили, вони будуть про цей Маріуполь кричати, вити, волати все своє життя. Це біль. І навіть коли його деокупують, там відбудують, або там ще щось,
Про це ми будемо проносити і до наших дітей, і до моїх правнуків, бо це величезна рана. І про це ми все будемо кричати. Зараз вже діють і створюються трибунали, суди, і воно буде. І тобто, навіть якщо вони його взяли отак от показово, жорстоко, вони не взяли і не вбили саме наш дух проукраїнський, який і буде панувати в Маріуполі. І зараз в Маріуполі є такі моменти опору. Тобто я не можу сказати, що це 100% перемога в Маріуполі. Маріуполь, він продовжує нести собі ці українські нитки, і воно все шиється в одне суцільне полотно, і той нечисті, яка там зараз є, її не буде. Тобто це не є остаточна перемога. І я впевнена, що є надія в цьому напрямку перемогти і може не відродити Маріуполь, а залишити після деокупації таким, як є, як для музею, бо дійсно жити на кістках, це страшне. Людина, яка звідти виїхала і повернеться, вона не зможе там жити нормально. Але ми повинні про нього пам'ятати завжди. І про цей Маріуполь про нього будуть кричати. Тобто він ніколи не буде забутий ані на українській землі, ані в цьому світі. Бо кожного дня друкуються книжки, газети, знімаються сюжети. Навіть зараз ми кричимо про Маріуполь. І про Маріуполь дізнається ще більше людей. Це дуже важливо. І дуже важливо, щоб люди, які вижили, вони продовжували жити. І моя родина, тому приклад, попри всі ці складнощі негаразди, ми будемо жити. Жити окупантові на зло, одужувати, боротися і бути щасливими. По-іншому не може бути. І саме в цьому є наша перемога і буде. Така остаточна. Я в цьому впевнена. Марія, я ще згадав за маму, хотів вашу запитатися, як можна мамі допомогти? Бо деколи люди, наприклад, питаються, чи можна дати, чи може щось конкретне, якісь ліки, якісь, не знаю, матеріали, засоби і так далі. Важко сказати, чому. Може, коли питання заходить про гроші, то у всіх починаються там якісь сумніви і так далі. Звичайно, якщо ми кажемо про фінансову підтримку, то люди, які надають, я надаю, звичайно, не в публічному доступі, прямо от на всій сторінці, бо є такі люди, які намагаються відслідкувати фінансовий потік. І люди не замислюються над тим, там витрачають, наприклад, на якісь ліки, на засоби гігієни, бо коли людина не пересувається, людині потрібні там і памперси, і певні серветки, і певні ще якісь моменти. Бо людина не рухається, треба доглядати за людиною. І це все фінанси. І не завжди можна знайти, якісь волонтери підкажуть. Ось, для того, щоб не відраховували це я роблю в приватному моменті. І люди можуть випитати: я дав такий донат, скажіть, будь ласка, а як ви його використали? І це їхнє право, звичайно, так. В цьому чиста прозорість. Ось, нічого такого. Звичайно, як я казала, це засоби гігієни. Зараз після кожного етапу ми приходимо нове обстеження для відслідкування стану, і це можуть бути певні препарати. Ось, і по актуальності, звичайно, якщо є люди, які наприклад, володіють якимись мережами або мають зв'язки, я буду дуже рада спілкуванню з такими людьми. Ось. І все це варіюється залежно від етапу лікування і від стану матусі. Ось. Бо, до прикладу, сьогодні щось не потрібне, а завтра воно втрачає актуальність або навпаки. Тобто це такий гнучкий діалог, і якщо люди хочуть виходити на мене, спілкуватися, перепитувати, яка саме конкретна допомога, конкретну хвилину, будь ласка, мої месенджери та навіть пошта, номер телефону є в публічному доступі, і я відкрита до спілкування з людьми. Не соромно просити про допомогу, соромно нічого не робити і втрачати рідну людину. Ось. Тому я відкрита до спілкування та цих розмов. Так, я обов'язково розміщу ваші реквізити. Якщо буду публікувати на Фейсбуці, постараюсь на YouTube теж залити обов'язково ті реквізити, які в мене є, я їх розміщу теж в описі відео. Тобто там буде і банка Монобанку, і я не знаю, як ви вже хочете, чи рахунок ваш, там вже будемо домовлятися. Банка Монобанку, напевно, буде. В тому числі, наскільки я розумію, всім, кому цікаво відслідкувати стан, можна подивитися по банці, скільки туди прийшло фінансів. Так, це правда. Тому це теж є елемент певної прозорості в цьому плані, хто там не довіряє і так далі. Наскільки я розумію, якщо банка заповнюється, це її треба розбивати, брати гроші, створювати нову, тоді реквізити будуть вже інакші. Таким чином. Добре, Марія, я вам дуже дякую за розмову. Будемо залишатися в контакті. Я відео публікую і зроблю польський переклад для нього. Постараюся це зробити як можна швидше, звичайно. Дуже дякую. Дякую за вашу роботу. І вам дуже дякую за ваш час, який ви посвятили.